Вітаю, друзі, на каналі Фітнес за 40. Сьогодні відкриваємо нову сторінку нашого каналу. Це прямі трансляції або, як ще кажуть, стріми. Роблю це перший раз, не знаю, що з цього вийде, так що сильно там дизлайки не ставте. Сподіваємося, що все вийде як на краще. В першу чергу хотілося подякувати нашим енергетикам, що дали змогу мені все-таки провести сьогодні цей стрім. Бо зазвичай по буднях виключають електрику і все може статися, наша трансляція може раптово закінчитись. Але будемо сподіватися, що все буде гаразд. Отож, вітаю всіх і кожного, хто приєднався. І, певно, ви знаєте, хто я такий, власник каналу Фітнес за 40. Значить, це буде пробний стрім. Ще конкретно навіть не знаю, що ми сьогодні будемо робити, тому що під час попередніх тренувань трошки потягнув руку і зараз проходжу такий легкий курс по відновленню сухожиль. Ось, ну, не будемо сильно нагружатися, але зробимо такий пробний стрімчик. І питання до вас, як вам такий саме формат у вигляді шорса, чи краще в стандартному, як там, горизонтальному варіанті? Напишіть під відео, щоб я знав наступного разу, як мені поставити телефон. Зараз просто за замовчуванням поставив, як було, тому не знаю, як краще. Подивимось на наступних стрімах. Отож, сьогодні буде лайтове тренування. Як бачите, на мені вже є нагрудний датчик серцебиття, підключений до годинника, і запускаємо тренування. Таким чином вибираю, що сьогодні буде функціональне тренування. Чекаю, поки з'явиться пульс. Ось він з'явився. І запускаю старт тренування. І годинник можу зняти з руки. І він буде дистанційно міряти моє серцебиття. А я буду дистанційно бачити, який рівень навантаження зараз отримую. Його стандартне місце ось тут. Він собі лежить, і я на нього періодично споглядаю. Значить, як кожного разу в своїх стандартних відосах, які я знімаю, зауважую, що робіть розминку. Бо в нашому віці отримати травму на раз-два. Ось і я. Наче нічого такого не робив, а вже рука болить. І треба пити якісь таблетки для зняття запального процесу. І це коштує якихось грошей. І виникає питання, навіщо це все робити? Для нашого здоров'я? Так що ж я його так беру і втрачаю те здоров'я, що треба знову вкладати гроші в його відновлення? Питання. Це таке філософське питання, до якого треба так серйозно підійти і подумати. Чи треба цим займатися, чи може махнути на нього рукою. Ну, але це вам для затравки. Якось ще повернемося до цього питання далі. Отож, в планах сьогодні зробити таку гарну розминочку, потягнутися. Ось. І частково покажу цікаву вправу, яку недавно спробував так ненароком, і вона мені зайшла. Поділюся з вами, потім напишете свої враження, якщо спробуєте. Отож, попробуємо зробити розминочку, де ми зараз будемо розминати всі наші суглобчики, зв'язочки. Ось. Як бачите, в мене тут не так багато місця, але я поміщаюся тут навіть зі своїми булавами, яких в мене дві. Ось така стандартна розминочка. Значить, плечі поробили, тепер робимо лікті. Я сподіваюся, що вам гарно видно. Якщо ні, то пишіть там. Повернись вліво, повернись вправо. Не забуваємо про кісті. І ще подобається мені таке. Гарно проробляє плечі. Верніше, плечовий пояс. І ще ось так. О, файно. Ось так. Ось так. Коли дітвора моя бачить, як
папа таке робить. Прибігає всім сімейством подивитися. О. Так, оскільки сьогодні попробуємо щось там з гірками. Стандартна гирьова розміночка для нашого попереку. І понахиляємося. О, всі хребці починають хрустіти. Значить, стають на своє місце. Потягнулися, потягнулися. Ну і треба ж про коліна не забути. 20 разів в середньому темпі. Фух. Не знаю, як у вас. У мене вже всі ці суглобчики, здається, скільки там тих років у мене, але вже поскрипують під час таких розминочних сетів. Ось уже 127, розігнали дихалку, розігнали кров. Візьмемо резиночку нашу і теж понавантажуємо ще раз плечі. Спочатку на самому широкому варіанті, потім зробимо трошки менший. Фух. Ще побачив гарну таку розминочну вправу наших західних товаришів, яка дельти розминає чудово. Беремо ось так, присідаємо і виходить ось так заводимо раз вперед, потім раз і назад. Раз вперед, раз назад. І так до 10 разів робимо. І вже наші дельти розігріті. І ноги при цьому ще піднавантажимо. Ще й дихалочка працює. Як вам вправа? Це, щоб ви розуміли, ну сама тонка резина. А вже так піднімає гарно і настрій, і пульс. Раз у нас оці речі розігріті, щоб не робити під них окреме тренування, можемо спробувати їх відразу і прокачати. Значить, я роблю це таким чином. Беру резинку. Зараз дочекаємося початку нової хвилини, щоб стартанути, а поки відпочинемо. І роблю навантаження на дельти. На передні плечові. 58, 59 і поїхали. Робимо в повільному темпі 15 десь 20 разів. Внизу повністю не опускаємо. Вверху теж не доводимо до точки, де у нас дельти вже не працюють. Ой, плечі. Відчуваємо навантаження.
О, працює оця штука передня. Тепер додаємо, ой, за турнік зацеплю, додаємо задню. Значить, видовжуємо руку, ось таким чином, повертаємо і стараємося за рахунок дельти відтягнути. Ой. За рахунок дельти відтягнути руку. Стану так, щоб вам було видно. З таким чином. Навантажується задній кучок. Теж правило або до відмови, або хвилину. Старайтесь пропрацювати її ізольовано, не за рахунок крил. М'язи маленькі, сильно багато енергії від нас не затребують. О, єсть. І та ж сама вправа на другу сторону. Ну що у нас там? 20 секунд, поїхали. Фу. Вже 10 хвилин трансляція йде, вже перші краплі поту є на чолі. Значить, 10 хвилин не проходять дарма. І дивіться, вже розминочка у нас пішла. Ця частина розігріта, ця частина розігріта. А зараз буде комбо 2 в 1. Будемо розігрівати середню частину і піднімати кров. Значить, це буде, як це правильно, стрибки з підняттям рук. Ось 60 стрибків. Це приблизно 1 хвилина. Ми і розігріємо середній пучок, і піднімемо пульс. Тож, поїхали 60 разів. Датчик показує 160 поштовхів. Це говорить про те, що ми гарно розігрілися. Тепер відновлюємо дихання для того, щоб перейти до основного блоку нашого тренування. Якщо зараз прямо почнемо, буде заважко тренуватися, тож будемо робити поступово. І ще раз скажу, тренування має бути для того, щоб не втратити наше здоров'я, а зміцнити його. Тобто без цього етапу жодне тренування я не проводжу. Якщо ви його не бачите в моїх тренуваннях на відео, це не означає, що я його не роблю. Це в мене в кожному описі до відео ви можете побачити. Я вже хлопець битий і тому знаю, про що кажу. Що там наш пульс? Уже 120. Ну, дивіться, ідея в мене сьогодні така. Раз у мене болять сухожилля на витягування руки, значить будемо робити
щось зв'язане з ногами і жимом. Мені приходить на думку один із комплексів, який я показував у своїх відосах. Moving Target, тобто рухаючіся цілі. Ми з нього викидаємо викиди на себе і будемо робити жим наверх і присідання. У мене навіть є спеціальний листочок, в якому я відмічаю, з якими гирями я працюю, скільки повторень виконую і коли було виконано останнє тренування, наскільки повторів і з якою вагою. Бо голова вже не та, все не можу запам'ятати. Тож візьмемо сьогодні 16-ки і попрацюємо, я думаю, в режимі 6-8 повторів, а далі подивимося, як піде. Як піде тренування, як піде наша трансляція. Щоб не затягувати час, якщо моє тренування цікаве тільки для мене. Отож, дві 16-ки наготовлені. Однакового кольору, як бачите, я готувався, напевно, до цієї трансляції. Тому все по феншую, гарно. І, значить, перший рух буде направлений на те, щоб зробити 6 або 8 вижимів. Ну, давайте почнемо. Раз. Два. Раз. Значить, два перших жима є і одне присідання. Тобто, таким чином ми підготовуємо наші м'язи до жимів і потрошки даємо навантаження на ноги. Незначно, щоб вони не забилися. Так, ну перші підходи вони легенькі, тому довго відпочивати не будемо. Зараз робимо 5. Раз. Два. 3. 4. 5. І один присід. О, уже гарно. Уже і пульс піднімається. А ми по цей час активно відпочиваємо. Ходимо потрошки. Можемо ручками потрясти. Фу. Фу. 135. Ну, певно, ще не той рівень навантаження. Тепер робимо, давайте 8. Поїхали. Раз. Два. 3. 4. 5. 6. 7. 8. І один присід. Ну, перший раунд, він, напевно, буде самий легкий, хоча пульс піднімається потрошки. Тому не дивуйтесь. Вже в кінці, на раунді третьому, а може ми сьогодні і в четвертий завалимо, вже не буде так весело. І це всього-навсього 16-ки. Значить, що хотів додати. Ну, тут можна орієнтуватися на пульс, поки що 140. Або між раундами відпочивати там хвилинку-півтори. Чим подобається мені гирі, на відміну від штанги чи гантелі? Тому що він такий життєвий снаряд. Ці рухи, які ми з ним виконуємо, вони всюди застосовуються. Це не те саме, що я ліг на скам'ю і ось таким чином жму. Тут рухи максимально до життєвих ситуацій. Взяти сумку, поставити сумку, взяти мішок, переставити мішок. І ці незвичні пози для нас, вони якраз прокачуються при опрацюванні з гирями.
а не штангами і не гантелями. Так, поїхали другий раунд. Зараз будуть задіяні ноги. Але все одно робимо 2 жими. Раз. Так, ножки починаємо забивати. Я, друзі, вибачаюсь, але я не встигаю читати, що ви пишете. Бачу, що підхвалюєте. Дякую за це. Спонукає до тренувань. Дивимось на пульс. 138. В принципі, на першому етапі можемо продовжити. Беремо знову 2 жими доверху. Раз. 2. І тепер 5 присідів. Раз. 2. 3. 4. 5. Вже 5 є. Отож бо, коли береш гірю, навіть для того, щоб її поставити на своє місце, де вона в мене зазвичай стоїть, потрібно зробити ось такий рух. Ось, що вже не характерний ні для якої гірі чи штанги. І таким чином, хочеш чи ти хочеш, пророблюються наші стабілізатори, які в звичайних умовах в спортзалі, де в нас тільки жими гантелі, тренажери, скажімо так, вони не працюють. І тоді виникає ситуація, з життєвого досвіду кажу, коли приїжджаєш допомагати викопувати картоплю, ось, і тебе мішок таскає за собою на полі, а не ти його. Хоча він всього-навсього там 45 кг, наприклад. Тому що м'язи всі не працюють. І в спортзалі ти нікуди не ходиш з цим навантаженням. Прийшов, ліг, пожав, пішов. А тут треба попрацювати і ногами, і дихалкою, і всім. Фух. Важко з вами говорити і працювати. Значить, зараз буде третій вже підхід на ноги. Будемо робити 8 присідань. А жимів тільки 2. Ну, таким чином ми підтримуємо тонус верхньої частини тіла і нагружаємо нижню. Поїхали. Раз. 2. Присіди. Раз. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Я не знаю, що вам видно. Вже у мене ось, бачите, піт тече. Спина вже упріла. Ну, певним чином на це ще впливає температура. І трошки тут закриті всі двері. Вентиляція така собі, але тим не менше. Вправа гарна, всі м'язи працюють. Значить, раунд закінчено. Перерва між раундами до відновлення пульсу. Оскільки 8 повторів з гантелями суттєво піднімає пульс, то відповідно відпочинок між раундами стає довшим. Не треба ним нехтувати, спокійно до цього відносимось. Що це нам дає на виході? На виході це нам дає те, що ми встигаємо за цей час заспокоїти наше дихання і розігнати молочну кислоту з м'язів. У нас на завтра не буде ніякої кріпатури. Але тренування на full body сьогодні буде. У нас не стоїть задача чувствувати завтра себе як вижатий лимон, а як повнотілий огурчик. 125. Значить, другий раунд починаємо з жимів. Значить,
3 жими, 2 присіди. Поїхали. Раз. 2. 3. Раз. 2. В цьому раунді у нас ноги, так сказати, відпочивають, нагружаємо вверх. Задача цього відео, по-перше, протестувати, що таке стрім. По-друге, показати, що таке робота з гирями. Я розумію, що рухи однотипні і не цікаві, але тим самим я вам показую, як організм реагує на такі прості, банальні вправи. Ще один момент. Хотів зауважити, що не дивлячись на те, що зараз у нас і високий пульс, і десь буде 30 хвилин саме тренування займати. Максимум, що ми зможемо сьогодні досягти по спалюванню наших кілокалорій, це в районі 300, можливо 350, в залежності від того, яка буде пульсова зона у нас на виході. Так, відпочили. Працюємо далі. 2, значить, 5 доверху, 2 присіди. Поїхали. Раз. 2. 3. 4. 5. Раз. 2. Ну, скажу відразу, що 2 по 16, ну це такий середнячкова вага, в принципі, для мене, я з нею справляюсь. Ось, і часто пишуть, що для гирьового спорту обов'язково пояс. Ну, якби це були якісь гирьові змагання, де нам постійно треба було 10 хвилин без зупину виконувати один той самий рух, я погодився би з вами. Або якби ми сьогодні брали навантаження, яке суттєво, ну, відносно нашої власної ваги. Наприклад, 32 для мене це майже 48% від ваги моєї. Тоді, можливо, так. А з такою вагою ми справляємося навіть за рахунок своїх сил. Не обов'язково одягати пояс. Значить, йдемо далі. Відновились. Тепер 8 жимів, 2 присіди. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. О, знову пішов пульс. Ну, тобто, моєї сили на даному етапі розвитку вистачає для того, щоб тримати 2 шістнадцятки перед собою і над собою, не сильно навантажуючи поперек. Але ви дивіться по своєму стану. Мені подобається з 2 працювати. Якщо у вас не вистачає поки що сил, беріть одну, працюйте з одною, відпочили, працюйте з другою. Ось, ніхто не забороняє, це все працює. Кожне тренування повинно масштабуватися саме під вас, а не під того дядю, який вам стріми пише. Так, отож, хотів продовжити свою думку, поки відпочиваю перед третім уже раундом. Що півгодини отаких мучень, всього-навсього 300-350 кілокалорій. Я таку кількість кілокалорій
можу після тренування повернути відразу за вечерею чи за перекусом якимись смаколиками. Тому тренування – це не головний елемент для схуднення. Запам'ятайте це. Тому що їмо ми кожного дня, а тренуємося в кращому випадку через день. Так, починаємо третій етап. Верніше, другий етап для ніг. Значить, тепер робимо 2 жими, 3 присіди. Помчали. Раз. Два. Раз. Два. Три. Що цікаво, що коли я присідаю з 2 гирями спереду, мені видається, що важче тримати гирі перед собою, в мене болить плече ось тут, ніж присідати. Такий парадокс. Ось до чого я веду, що вправа на ноги, але працюють і брові чуть-чуть, на них попадає. Так, ось 154. Треба трошки збавити темп. Ще чим гарні ці вправи, що ми не заходимо в анаеробний проміжок по нашому навантаженню серцебиття, пульсову зону. Що це нам дає? Що молочна кислота розганяється по організму і ми швидше відновлюємося. Організм не так виснажується. І я зроблю скріншот пізніше, як годинник замірює інтенсивність і тривалість тренування і показує, скільки треба на відновлення. Якби ми зараз не чекали на відновлення пульсу, а працювали і далі на пульсі 150, 160, 170, годинник нам напише 3 дні на відновлення. А так буде на відновлення 24 години. Тобто завтра вже в 7:30 вечора можна робити повторне заняття. Теж бажано на інші групи м'яза, щоб було навантаження, але в такому режимі можна навіть кожного дня. Головне не порушувати ці норми, бо якщо ми будемо забігати наперед і збільшувати тривалість, збільшувати інтенсивність, то, звичайно, ми не встигнемо відновитися. Поїхали, бо вже заговорився. Значить, знову 2 жими і тепер 5 присідань. Раз. 2. 3. І ще є така тенденція зробити собі нагороду після такого тренування. Це може бути що завгодно. Чи те, що ви собі забороняєте, чи якийсь смаколик, чи пляшечка пива, чи чіпси до них. Ось. І ще раз повертаюсь до того, що тренування забере у нас 350 кілокалорій. А нагорода за це тренування додасть вам 500, а то й 600 кілокалорій. І тепер виникає питання, чи можна за допомогою тренувань схуднути? А? Певно, що ні. Так, єсть. Знову беремо 2 доверху і 8 присідань. От вам і весело займатися. Не встигаєш відновитися, як треба вже знову робити повтори. Поїхали. Раз. 2. Раз. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8.
Уже ноги відчуваються. І до чого ми прийшли? Що ми зробили 2 повноцінних раунди, де задіяли по 8 підходів на ноги і на верхню частину, тобто жими. В стандартному режимі мінімум, що я роблю, це 3. Тобто ще один такий ми маємо з вами зробити. Але пульс 165, тому треба відпочивати. Як ви знаєте, певно, що я давно контролюю навантаження через пульсометр нагрудний, а до цього контролював через смарт-годинник. І частенько я не розумів, якого біса в мене очі на викаті, серце прямо в горлі стоїть, а пульс показує 100-110. Тому що коли ми зжимаємо нашу руку, у нас тут настільки все тверде, що годинник не має тісного контакту з рукою. Плюс наші чоловічі волоси, плюс піт і похибка стає досить значною в замірах. Ось. Що впливає як на кінцевий результат по відновленню, годинник невірно його розраховує, так і в принципі неправильно заміряється інтенсивність тренування. Тому вирішив перейти на цей. В ньому немає похибки, він конкретно працює з електричними імпульсами, які відбуваються в момент стискання серцевого м'язу. І відразу все стало дуже гарно. Я знімаю годинник, я не переживаю, що я його розіб'ю, а точність показів суттєво виросла. Так, ми вже відновилися, починаємо наш 3-й етап і працюємо наверх. Значить, 3 жими, 2 присіди. Поїхали. Раз, 2, 3. Раз, 2. Щоб сильно ноги не відпочивали в цьому підході, ви можете робити глибокий присід і затримуватись там на секунду-2. Тоді м'язи сильніше розтягуються і відповідно ефект від того, що ви встаєте, він кращий. 148 пульс. Звісно, таке тренування не дасть нам банки, не дасть нам отаку спину, але воно нам дасть витривалість, воно нам дасть збалансований загальний вигляд наш атлетичний. 130 поштовхів. Значить, тепер 5 жимів, 2 присіди. Поїхали. Раз. 2. 3. 4. 5. Раз. 2. 2. Не забувайте брати воду на тренування, бо з мене тече, відповідно ми втрачаємо сольовий баланс організму. Що це за собою веде? Порушуються імпульси до наших м'язів. Чим більше поту ми втрачаємо, тим гірше імпульси передаються, тим гірше рекрутуються наші м'язи. Відповідно, немає 100% віддачі від тренування. Чекаємо. 145.
Зараз будемо робити 8 жимів. Ви готові? Бо я готовий. Поїхали. Раз. Два. Три. 4. 5. 6. 7. 8. З жимами закінчили. Уже така втома відчувається в м'язах. Що я вам скажу. 160 поштовхів. Видно по моїй фізіономії, що я трошки заморився. А ноги тонус не втрачають, поки ми робимо жими. Постійно тримаються у формі. Плюс ми напрацьовуємо об'єм. Кількість повторів. Значить, загальний тонаж зараз не можу порахувати, але ви можете прикинути, скільки повторів ми робимо. Значить, якщо для вас це тренування було легким, наступного разу ви можете додати по 2 повтори додатково, Б, збільшити вагу гирь. Перейти на 24, наприклад. І таким чином чередувати. Одне тренування низької інтенсивності, наступне тренування вищої інтенсивності. Щоб м'язи отримували такий собі ефект періодизації. Коли доходите до важкого інтенсивного тренування до 10 повторів, можете на постійну основу переходити на більшу вагу. Бо працювати вже більше 10 повторів немає сенсу. Так, значить в третьому раунді з жимами ми закінчили. І починаємо добивати ноги. Значить, зараз буде 2 жими і 3 присідання. Помчали. Раз. 2. Ну і ще, дивіться, присідання роблю в класичному вигляді. Присід, підйом. Без замірів, там, скільки часу вниз, скільки часу вверх. Якщо у вас взагалі немає більше додаткових гір, можете зменшувати темп. Це суттєво додасть інтенсивності. Ну, тобто повільно присідаєте, швидко встаєте. Як варіант. Ох, плечі вже убиті. А ще скільки присідань. Значить, зараз буде 2 жими і 5 присідань. Чекаємо на відновлення. 140, 137, 135. Поїхали. Раз. 2. 3. Є контакт. Половина шляху пройшли. 160 пульс. Писали мені підписники, що важко знайти гирі дорогі. Ці свої гирі, які я маю зараз в господарстві, я купив у різних власників, у різних, по різним каналам. Значить,
Найпростіше, що приходить на думку, це OLX, але там гарні варіанти дуже швидко пропадають, можна не встигнути. Ось. Але тим не менш можна щось цікаве знайти. І ще один варіант рекомендую, це Violet. Там періодично з'являються аукціони, де продаються гирі. І чим він кращий порівняно з OLX, це те, що там є стартова ціна, від якої починається аукціон, і вже хто скільки готовий за ту гирю віддати грошей. І повірте мені, вони далекі ті кінцеві ціни від тих, що вказані на OLX, де там власники гір ціни не складуть своїм золотим гірям. Піліті, Шура, піліті. І так, останній підхід, 2 жими, 8 присідань. Поїхали. Раз. Два. Раз. Два. 3. 4. 5. 6. 8. Хто молодець? Я молодець. А ви молодці, що дивитесь. Фух. Фух. Ой, друзі. Поки ми з вами балакаємо і тренуємось, вже від початку нашого стріму пройшло 45 хвилин. Звісно, це ще й з розминкою, але ефект від тренування ось він. Фух. Фух. Трошки віддихаюсь і покажу вам вправу, яку недавно спробував і зацінив. Вона дуже проста на вигляд і в той же час має гарний ефект. Як все, що в цьому житті. Знаю, що багато глядачів дивляться всі ці ролики на ютубах в надії і сподіванні знайти ту секретну вправу, яка вам дасть можливість займатися мало, а отримувати максимум ефекту. Ось. Але таких вправ нема. Є тільки конкретна робота і сила духу. Якщо ви будете працювати правильно, то буде ефект. А ніяких секретів, секретних вправ, секретних методик, цього немає, не існує. Зараз ми говоримо про натуральний тренінг, не про фарму. Мені здається, що в нашому віці вже про фарму думати пізно. Уже ми не ходимо ні на майданчик спортивний, ні в басейн з думкою, зараз я як роздягнуся, як покажу, який я мощний і рельєфний. Основне, що, вибачаюсь, що мене рухає цим займатися, це те, що я хочу контролювати своє тіло, бути гнучким, ось, а не свої 45, як то тюфяк чи що, оце мішком таким, який не може нічого з своїм тілом зробити. Але тим не менш, хоча я здатен там і підняти і 32 кг і так далі, моїх сил, моєї енергії, мого запалу не вистачає для того, щоб змагатися з молодим поколінням, як би я не старався. Мав нагоду порівняти себе під час квартирного переїзду і допомагав батькам, значить, зносити речі в грузове авто. І були хлопці на 10 років молодші за мене. На 10 років, що це таке? Я сам недавно був 35-літнім хлопцем. І я не встигав за ними. Хоча я займаюсь, хоча в мене є і витривалість, яка не яка. Все одно вони за рахунок свого віку швидше, більше і вище. Ось таке порівняння. Це треба зважати, на це треба звертати увагу. Тому що, займаючись спортом, як-не-як,
це має ефект змагань. Неважливо, з ким ви змагаєтесь, з самим собою чи з тим хлопцем, який поперед вас біжить. Все одно це змагання. І в цьому змаганні є ризик отримання травм. Далеко ходити не треба. Що я вам кажу? Потягнув сухожилля. І це ще я ні з ким не змагався. Просто повисів на турніку трошки довше, ніж потрібно. І вже пішли витрати на ліки. Менше працюю над роликами, більше відпочиваю і так далі. Майте це на увазі. Я не дарма назвав ролик «Фітнес за 40», не ролик, а канал. Тому що саме після цього віку до мене дійшло, що з собою треба щось робити, і я вже не буду таким, як колись. А відповідно все, що я буду робити в майбутньому, воно не може братися під кальку з тим, що я робив до цього. Тому що нема вже того запалу. Як це не звучить, але це правда. І тому треба робити поправки. Десь трошки довше відпочити, десь трошки довше збільшити об'єм відновлення або кілокалорій додаткових і так далі. Тому що ресурс у всіх обмежений. Отже, пульс 125. Рахуємо, що я відновився. Значить, плечі навантажили, тепер навантажимо нашу трапецію. Значить, два варіанти виконання. По-перше, беремо гирі і піднімаємо їх над собою. Можемо просто стояти, а можемо ще додати ходьбу. Ну, зазвичай я ходжу з кімнати в коридор, з коридора в кімнату. Але сьогодні ми не будемо таке рандеву робити. Просто покажу, як це виглядає. Підняли, зробили жим. І ось таким чином стоїмо. Можна робити 30 на 30. Значить, зараз 15 секунд. 45 секунд ми маємо опустити гантелі донизу. Зараз працюють ті м'язи, які ви навіть ніколи не тренували, повірте мені. Ще 5 секунд. Навантаження йде конкретно от сюди. Після цієї вправи м'язи так розбухнуть, що ви ще їх ніколи такими не бачили. Відпочиваємо 30 секунд. І знову повторюємо 30 секунд утримання. Поїхали. О, і це тільки другий підхід. А вже пульс у мене, щоб ви розуміли, 155. Нічого не роблю, просто тримаю. Можна ще й сказати на витягнутій руці, де навантаження йде прямо по руці. Але ні. Підключаються ось ці м'язи, дихати стає важко. Давайте на цього разу трошки 15 секунд додамо додаткового відпочинку. Якщо візьмемо для цього ефекту ще й 24 кг, повірте, очі у вас будуть на викаті. І третій раз зробимо, бо вже на сьогодні багато не потягну.
О. Гарна вправа. Рекомендую вам спробувати. Єдине, що якщо у вас немає гір, а є штанга, це трошки не те. Тому що ваші руки зафіксовані, вони не гуляють. Тому ця вправа не зовсім підходить. Краще тоді взяти 2 гантелі, щоб ви могли їх вижати і вони у вас були не пов'язані одна з одною. Відповідно, для того, щоб добити наші м'язи ніг, можна спробувати їх зробити в змінному опорі. Або просто поприсідати до відмови, або додати як там, позу всадник, наїзник по-українськи. Тобто ось таку. І таким чином постараємося простояти 20-30 секунд. Десь мені хтось писав в коментарях, що статичні вправи провокують серцеві захворювання, гіпертонію і тому подібне. Можливо, там, де ви докладаєте суттєвих зусиль, воно і так, але в таких позах, де ви просто фіксуєте себе, навряд чи вам загрожує якась гіпертонія. Гіпертонія вона у вас або є, або її нема. І такі вправи, напевно, не виключать у вас гіпертонію. Ось такі, друзі, мої думки під час тренувань. Не всіми думками я з вами ділюсь під час запису роликів, а сьогодні треба було чимось вас зацікавлювати, крім втомленої моєї фізіономії. Тому поділився такими роздумами. Дякую всім і кожному, хто був сьогодні зі мною на цьому тренуванні. Ставимо лайк, пишемо коментарі. І до зустрічі у нових чи то стрімах, чи то роликах. Дякую за увагу. Заходьте на канал. Пока-пока.